На берегах літописної Почайни, в якій князь Володимир хрестив Русь, з'явиться новий ландшафтний парк. Принаймні, таке обіцяють столичні чиновники. За два роки протестів та переговорів активісти-краєзнавці домоглися не лише повернення легендарної водойми на мапи столиці, але й власноруч перетворили звалище на її берегах на місце відпочинку киян. Тут просто раніше плавали пластикові бутилки. Проплисти Почайною човном, пояснює гід Максим Дербеньов, ще два роки тому було неможливо. Обміліле русло ледь вгадувалося посеред сміття. Тепер поціновувачі активного дозвілля мало не шикуються у чергу, аби насолодитися мальовничими схилами з води. Взяв надувну лодку, либо каяк, можна спокійно через це русло, яке знаходиться рядом з метро Петровка, сісти і проплити, вийти прямо в Дніпр. Колись судноплавну Почайну за радянських часів заховали в колектор, аби побудувати масив оболонь. У 30-х вона взагалі зникла з мап. Повернути їй ім'я чиновників переконала краєзнавиця Анабелла Моріна. Після того, як разом з іншими небайдужими перетворила берег із стихійного сміттєзвалища на парк. Цветочки, допустим, это один человек пожертвовал, купили 100 цветочков, другие женщины пришли, посадили. Мальчик пришел, сделал оградку. Художники дальше рисуют мурал. Комунальні підприємства допомогли знову тракторами, там, людьми. Очищення русла профінансувала міська влада, а згодом погодилася і на конкурс проєктів з перетворення території промзони, якою протікає Почайна, на ландшафтний парк. За найкращі з них молоді архітектори Валентин Уваров і Віталій Ткач отримали приз – 50 тисяч гривень і можливість втілити свої ідеї в життя. Цей громадський простір, який вже стався фактично без благоустрою величезного, його зберегти і залишити як пам'ять про те, що таке можливо, і далі перейти до затоки Вовкуватої, де ми запропонували зробити місце громадських збирань, релігійних зібрань і таку сучасну набережну. На парковий ансамбль мерія погодилася виділити 10 гектарів. У 10-ро більша, ніж зона відпочинку, облаштована активістами. До кінця року, кажуть чиновники, знайдуть гроші на проєктну документацію. Тим часом захисники річки обіцяють, будуть і надалі стукати у двері можновладців і продовжувати самотужки розширювати рукотворний парк. Наталія Савченко, Андрій Кузніцов, новини телеканал «Інтер».